Вже традиційно у Калуші відбувся фестиваль бігусу. Цьогоріч у ньому взяли участь 16 команд з різних міст України. Сьогоднішній фестиваль бігус – це вже третій фестиваль. Проводиться раніше, це було, перше, це було свято, після чого вже фестиваль, тому що вже ми починали перший фестиваль з двох кухонь. Сьогодні у нас кухні вже є 16, 10 з них приймають участь у фестивалі бігуса, які готують бігус, які зараз будуть журі оцінювати в конкурсі. Це географія у нас знову збільшилася, це приїхали Золочева кухня, приїхали Чернівецька кухня, приїхали з Хмельницька кухня і ще додалася одна кухня із Коломиї. Головною метою фестивалю є збереження кулінарних традицій нашого краю та презентація туристичного потенціалу Калуша, розповідає організатор. Мета проведення фестивалю – це збереження національної української кухні. От. І я дуже хочу, щоб ми оцю страву, яка є в нашому регіоні, адже вона готується іменно, це частина Калущини, частина Львівської області, це, так кажуть, бігус, це не є білий борщ, ну, ще його так в народі називають білий борщ, щоб його зберегти, його популяризувати. І коли приїжджають сюди гості, туристи, щоб це було як смак всіх тіл цього попробувати. Так як ми зараз бачимо учасників фестивалю, дуже багато приходять друзів і питаються, де можна пробувати. Бігус – незвичайна бойківська страва. Основним її інгредієнтом є квашений буряк. Комбінація його з дуже наваристим бульйоном із м'яса дає такий неймовірний смак. Бігус дуже смачний. Дуже хороші продавці, хочу відмітити, тому що йшла вже не голодна сюди. Умовили купити хоча б пів порції. Смачно. Смачно замітила, що бігус варять багато от, підприємців, так, і вони завжди у кожного різні. Різні смаки, різні добавки. Просто я не знаю, всі перепробувати, мабуть, важко. Там вже декілька таких глечиків ми вже викинули у сміття. Досить смачно, досить. Ми тут дегустуємо, стараємося вибрати де краще. Ну і от сьогодні ми тут. Добрий, дуже смачний. Від кого то? Який то був? Ти купляв? Це з долини, оце з цієї палати. З долини. Ми тільки один пробували, але ми будемо ще раз пробувати. Ще один. Дуже добре, дуже гарно. Так, смачно. Сподобався, смачний. Трошки зажирний. Зажирний, але так може бути. Самі ж учасники розповідають, які інгредієнти входять у їхній бігус, але секретами приготування не спішать ділитися. Кажуть, головне, що було приготовлено з любов'ю. Ми не кажемо секрет приготування, бо це є секрет. Ну, дивіться, саме основний інгредієнт – це ходить і м'ясо, буряк квашений і картопля. А далі кожен по-своєму готує. Ми зараз вам скажемо всі інгредієнти, і кожна людина собі може зварити, вдома буде. Є багато різновидів бігусу, а в нас, зокрема, польський. Я знаю, дехто шукає інших варіантів, але в нас саме польський авторський бігус. Великий секрет, але я вам відкрию, сюди входить капуста, він є невід'ємним інгредієнтом, є свіжа капуста і квашена капуста. Ну і м'ясо, ну і, звичайно, любов, любов до наших клієнтів. Секрет – це в любові. Якщо з любові приготувати, виходить набагато смачніше. Таємниць немає, стандартно приготовлено капуста, смажене м'ясо на вогні, щоб надати більш пікантно і смачніше би було. Перчик болгарський, морковочка, цибулька, спеції, духмяні перці, лавровий листочок і все з додаванням томату, ну, щоб було більш смачніше. І класично – сіль, перець. Переможцями фестивалю бігусу стали учасники з Коломиї «М'ясна бочка». Вони є досить молодою командою у цій справі, але, як показує результат, дуже успішною. І з першого разу їм вдалося приготувати правильний та смачний бігус і вразити ним журі.